Генеральний консул України робить усе можливе, щоб повернути українських дітей-сиріт на батьківщину. Він уже прибув до російського містечка Донецьк Ростовської області. Нагадаємо, 16 дітей та дві виховательки з міста Сніжне Донецької області були вивезені до Росії. Автобус із 25 дітьми, які їхали на відпочинок до Дніпропетровської області, перехопили терористи. Одна жінка із двома своїми дітьми та сімома прийомними категорично відмовилася їхати у Росію та вирушила додому.